Здійснити мрію. 12-річна лучанка Дарина Сакович 7 років займається спортом – змішаними бойовими мистецтвами. Після років тренувань, змагань та перемог юна спортсменка виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу з ММА в Об'єднаних Арабських Еміратах. Трохи страшно, але я настроєна сильно перемагати буду. Хоча спортсменка вже має досвід у змаганнях обласного та всеукраїнського рівня, світова арена – це абсолютно новий, надзвичайно високий щабель для Дарини. Я виступала по ММА, по хортингу, по греплінгу, по джиу-джитсу виступала. Стала дворазовою чемпіонкою України по джиу-джитсу. Налаштовую я себе, я в голові продумую, там можливі прийоми, які я зможу зробити, як виходжу на татамі або на ринг, і так перемагаю. Спорт, підтверджує і Дарина, і мама, зробив дівчину дуже витривалою та мотивованою, чого лише варта планка тривалістю 16 хвилин. Це рекорд спортсменки. А ще тренування тричі на тиждень по два рази у день. Потрібно вчити всі прийоми, щоб з різних ситуацій можна було вийти. Там різні виходи треба вчити. І це як нібито шахмати грати. Це завжди треба думати в голові, що як, це треба робити обережно, продумувати. Я побачила, що є результат. Я побачила, яка вона просто щаслива і пригає, і те тренування, її не треба заставляти йти. Як тільки дівчина почала займатися ММА, поставила собі ціль – стати чемпіонкою у своєму спорті. Як почалась війна, я подумала, я перестала ходити і подумала, що моїй мрії кінець, але вернулася в спорт і все почалося заново і наближаюся до цієї мрії. Для того, щоб Дарина поїхала на чемпіонат світу з ММА, родині майбутньої чемпіонки потрібна допомога. Це треба більше $1500. Це літак, це внески, це проживання в готелі. Ну, там, з харчуванням, зі всім. Якщо ви хочете допомогти здійснити мрію юної спортсменки, можете задонатити на її участь у змаганнях та, можливо, найважливішу перемогу. На екрані ви бачите номер банківської картки мами Ірини Сакович. До слова, чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв відбудеться вже 3-5 серпня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.